Привіт, друзі! Радий зустрічі з вами. Вітаю вас! Давненько ми з вами не бачились, принаймні на цьому каналі. Дорогі друзі, я дійсно радий зустрічі з вами. Сьогодні 9 травня. Так швидко минає час. Вже 9 травня. До речі, визначний день в історії і свято. Але я банально хочу поговорити не про цей день в історії, а хочу поговорити про, знову ж таки, про коронавірус і карантин, який, як нам обіцяють, скоро має закінчитись. Але не все так просто, і давайте розберемося. Але коротко, я хотів би згадати про цей день в історії. Вчора було 8 травня. Цей день зараз відмічають як День пам'яті та примирення. І пам'ятна дата завжди випадає на 8 травня, річниці капітуляції нацистської Німеччини у 1945 році. І метою заходів є гідне вшанування подвигу якраз українського народу, його внеску в перемогу антигітлерівської коаліції в Другій світовій війні та вияв шани всім борцям проти нацизму. Тому що, як ми знаємо, мабуть, найбільший внесок зробив все-таки український народ. І ми знаємо, які були великі жертви, тому це неможливо не згадати. А сьогодні, 9 травня, називається День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І це державне свято, вихідний день в Україні, який офіційно визначають з такою назвою якраз з 2016 року. Він прийшов на зміну радянському святу, День перемоги, який визначали в СССР, а потім в Незалежній Україні до 2015 року. Донедавна в цей день влаштовували мітинги, якісь військові паради з салютами та культом радянських воєначальників, і головною ідеєю яких було показати військову міць. Тепер же публічне використання комуністичної та нацистської символіки в Україні заборонили. Я думаю, що це класно зробили. От. А паради і салюти змінили скорбота за загиблими і згадка історії не бойових дій, а конкретних людей. Тому що бойові дії – це так, знаєте, це історія. А конкретні люди – це ниточки. Ниточки живих людей, ниточки родин, які здобули цю перемогу, які зробили внесок в перемогу над нацизмом. Ось так коротко я хотів торкнутися цього дня. Я вітаю з цим днем вас всіх, дорогі друзі. І продовжую далі. Тему. А тема у нас, як казав, така вона дуже проста і буденна в цей час. Це коронавірус, це карантин. І що відбувається далі? Взагалі, друзі, я здивований, тому що, здавалось би, недавно ще відмічали Новий рік. Було свято, ніхто не здогадувався, що буде коронавірус, ніхто не думав, що в цьому році, в 2020 році, буде карантин, що будуть такі умови людей, що так поміняється швидко світ. І це заставляє задуматись над швидкоплинністю часу, над діями людства, а людство складається окремо з кожної людини, кожна людина і складає ціле людство. Що ми робимо, куди ми йдемо і що буде? Ці питання хвилюють, мабуть, кожну людину. І річ йде не тільки про людей, які там мають бізнес, хоча ми будемо торкатися цих людей, а звичайний малюк, мабуть, вже хоче вийти на площадку для дітей, погратися, а пенсіонери, мабуть, теж дуже сильно переживають, тому що там дуже багато негативних наслідків від цієї хвороби. Вони самі більше б'ють по старшому населенню, коронавірус впливає. Так що, я думаю, у кожного є свій інтерес, щоб скоріше закінчився карантин, щоб скоріше ця ситуація минула, про неї забулися і більше не згадували ніколи. Але, на жаль, маємо те, що маємо, як казав Леонід Макарович Кравчук. І, друзі, коли тільки ввели стан карантину, особисто я думав, що він буде недовго. Максимум 2 тижні. Але вийшло зовсім не так, як ми думали. Я думав, що 2 недільки пройде, ми почнемо працювати за звичним графіком,
що ми почнемо жити за звичним графіком. Але так не вийшло. Не так сталося, як ми думали. І карантин подовжили спочатку до кінця квітня, потім подовжили до кінця травня, до 22 травня. І я зараз розумію, що після 22 травня, і це важливо, я не думаю, що він закінчиться. Його буде подовжено. І я даю 99%, що так воно і станеться. Тому що рішення про пролонгацію карантину буде багато в чому залежатиме від відповідальності наших громадян і готовності слідувати елементарним нормам безпеки, носити маски, користуватися засобами дезінфекції і дотримуватися елементарної дистанції. А цього дуже багатьох випадків немає. Хоча, якщо говорити про маски, то взагалі це таке питання, що в кожного є на цей рахунок своя думка і не хочу щось говорити, тому що це дуже таке спірне питання. Я думаю, що при оптимістичному сценарії, якщо, як кажуть, епідеміологічна ситуація буде стабільною, а наші громадяни з певною дисципліною, то до середини липня, я так думаю, особисто, це моя особиста точка зору, ці карантинні заходи зведуться до мінімуму. І якщо наші громадяни будуть ігнорувати гігієну, норми гігієну, норми безпеки, карантин буде продовжено. Знову ж таки, це моя особиста думка. Тому що ця хвороба невідома і може бути новий сплеск. А особливо це стосується, як би сказати, областей, які перебувають на критичному епідеміологічному рівні. Зокрема, в Київській області, у нас в Києві, Чернівецькій області, Тернопільщина, я думаю. І взагалі, на західних областях, я думаю, що карантин може бути навіть посилено, а не послабшено. Оце така основний мій меседж сьогоднішньої розмови, тому що не все так просто. Дорогі друзі, і ще один такий немаловажний факт. У нас в Україні ситуація складна, оскільки офіційна статистика особисто в мене завжди викликає сумніви. Нам, українцям, показують картинки, судячи з якої в Україні ситуація краще, ніж в інших країнах. Про що я казав. Але при цьому, порівняно з іншими країнами, в Україні проведено дуже мало тестів. І що я думаю, що чим менше проводиться тестів, тим менше хворих. Більше тестів, більше і хворих. І воно так і виходить. А судячи з офіційної статистики, в Україні спостерігається таке лінійне зростання, чого не було ніде в світі. Тому, як мені здається, про закінчення карантину можна тільки мріяти. Дуже добре, що наш уряд і наш президент зробили, я думаю і надіюсь, певні висновки з того, що відбулися бунти, забастовки, і що йдуть послаблення карантину, тому що людям реально нема за що жити. Йде послаблення карантину. І що дозволяється? Коротко зараз вам скажу. Відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон. Відвідування дитячих та спортивних майданчиків, діяльність закладів громадського харчування на виніс, діяльність літніх майданчиків просто неба в закладах громадського харчування. Також дуже важливий такий пункт – торгівля непродовольчими товарами в магазинах, діяльність музеїв просто неба та історичних заповідників. Також дозволено діяльність стоматологічних кабінетів. Нарешті підемо вже зубки полікувати, у кого проблеми з зубами, можна піти. Салонів краси та перукарень. Ну, як кажуть, таких теж багато, кому треба туди піти. От. Закладів побутового обслуговування, адвокатів, нотаріусів, аудиторів, психологів. Хоча, чесно кажучи, психологів стільки багато на Ютубі, що, чесно, любе питання, яке вас цікавить, розкривають повністю від А до Я. Хоча кожен як хоче, як кажуть, значить, можна піти, а можна подивитися на Ютубі.
Також дозволять діяльність підприємств, які працюють у сфері засобів масової інформації, здійснення кіно та відеозйомок, репетицій, театрах, цирках, хоча цирку нам не треба, у нас є життя, є цілий цирк, концертних організаціях, художніх мистецьких колективах. І також дозволяється тренування спортсменів, національних збірних команд. І, мабуть, не дозволяється, це отсібятіна, тренування в гідропарку. Ми бачили цю комедію, так що я думаю, що там не дозволяється. Робота відповідних закладів буде дозволена при дотриманні маскового режиму. Тобто люди всі повинні бути в масках. Соціального дистанціювання і дотримання всіх протиепідемічних заходів. От. Про це все нас проінформував Кабінет міністрів. Друзі, все рівно в мене в душі є якийсь проблиск оптимістичної надії, що карантин все рівно закінчиться. Ну, головне ж не карантин. Карантин – це така уявна межа. Оптимізм на рахунок чого в мене? На рахунок того, що менше людей захворіють. Це все скоріше закінчиться не в залежності, коли там Кабмін нам дозволить чи не дозволить, хоча він виставляє певні рамки. А оптимізм не залежить наш від дій уряду, він залежить від стану нашої душі, нашого самопочуття. Тому я бажаю вам бути здоровим, вірити в краще, вірити, що все воно закінчиться, все буде добре, хоча, знову ж таки, життя покаже. Дорогі друзі, я дуже вдячний вам за те, що ви подивилися відео. І як завжди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте запитання, я з радістю буду на них відповідати. Я вам бажаю, перш за все, здоров'я, позитивного настрою і всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.